Здравствуйте. Здравствуйте. Андрей Алексеевич. О, извините. Здравствуйте. Давно мы вас не видели, но мы не забываем про вас. Да? Вот спасибо, да. Спасибо вам большое. С наступающим праздником вам, с великим праздником, 70-летием Победы. Всего спасибо самого большое. Хорошего, здоровья прежде всего. И вам всего хорошего. Вот цветочки и тут небольшой вам подарок, я думаю, в хозяйстве пригодится, мы хозяйке отдадим ваше. Да, пожалуйста. Как вы живете, как дела, какие проблемы, что, чем мы можем помочь, что вот... Ну, живем, как вам говорить, нормально живем. Я пенсионер военный. Ну, регулярно приносят, да, все, нет никаких проблем. Пока нормально было. Пока нормально. Навіть у свої 92 роки захисник вітчизни Андрій Олексійович Щасливий не скаржиться на здоров'я і перебуває у бойовому дусі. Воїн радянської армії розповідає, потрапив на фронт у 42-му році, обороняв Кавказ від німців. Кавказ відстояли, німців почали відганяти і пішли. Я з госпіталя вже попав я на Кубань. Немцев выгоняли от самого Новороссийска и по вдоль моря, и всех их потопили в море. Незважаючи на тяжкі воєнні роки, Андрій Олексійович вважає, що життя прожив щасливо. Недаремно і прізвище ветерана – Щасливий. З дружиною Ольгою Олексіївною живуть у шлюбі вже 58 років. Мають дітей та онуків. Жінка пишається своїм чоловіком і дякує усім, хто його не забуває і підтримує. Спасибо вам за внимание. Я дуже рада, тому що те, що він пережив, нам хочеться, щоб не пережили і наші, і ваші діти, і внуки. День перемоги подружжя святкує щороку, адже для них це особливий день. Тому завтра обов'язково прийдуть на мітинг, присвячений 9 травня.